Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і побачив ось такий вуглерок невеличкий. Не знаю, з якої японської приманки він зроблений, тому що оригіналу в мене немає, а декілька копій в різних кольорах є. Друзі, хто знає, з якої японської приманки зробили цю копію, напишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Буде цікаво почитати. Такий колір в неї дуже цікавий, спинка. Такого фіолетового, переливається колір фіолетовий. Жовті боки з чорними крапочками і біле пузо. Ну, по ідеї, повинен якогось жука нагадувати, який впав з гіляки дерева чи куща на поверхні води. І гірська річка підхопила цей жук, понесла по течії. Тут головень сидить в засіці і атакує цю приманку. Саме для ловлі головня на гірських річках і купив цей воблер. Зразу кидається в очі ось цей здоровений триник. Не знаю, чи буде воблер грати активно з таким великим тріником. Якщо гри не буде в приманки, тоді поставлю менший тріничок. Бо мені здається, він тут завеликий. Тут зазвичай ставлять за маленькі трійники, а в даному випадку великий трійник. Хоча, можливо, я й помиляюсь, можливо, і гра буде. На воді побачимо. Воблер безіменний в інтернет-магазині. Довжина була вказана 2,8 см, вага 2 грами. І по акції я заплатив за нього 12 центів. 2,8 см тут геть немає, 2,3 десь так. Не знаю, де вони такі дані беруть, на око параметри воблера вказують, але дуже часто помиляються ось з такими дешевими воблерами. Навіть з вагою помилились на 0,1 грам. В інтернет-магазині вага була вказана 2 грами, а тут бачимо 1,9. Ось такий воблерок появився в моїй спінінговій колекції. Дивлюсь, пофарбований він дуже неякісно. Надіюсь, фарба кусками не буде відлущуватися. Якщо буде, прийдеться перефарбувати. Не знаю, як він буде тримати течію на гірських річках. Але подивимося на воді. Надіюсь, головень зацінить.